Це програма «Наодинці з усіма». Вітаю вас. Сьогодні гостем студії буде член громадської організації «Зелений лист» Юрій Дієченко. Вітаю вас. Вітаю. Давайте нашу розмову з вами почнемо з парку ентузіастів. Так, це така дуже гучна була історія. От трошечки нагадаю, що і захищали цю територію місцеві мешканці, і висаджували дерева. От з останнього, скажімо так, це кордони парку, чи визначені вони остаточно, як буде там світло чи не буде, тому що дуже багато людей йдуть крізь парк в темну пору, особливо взимку, коли дуже рано темніє. І от що сьогодні відбувається? По-перше, про кордони цієї території. Якби громадськість не була активна, то рекреаційна якраз територія парку, рекреаційного призначення, вона була б не приблизно 4,5 гектар, як було визначено все ж таки на сесії, а була б там гектар, 2 гектари, там, набагато менше. От. Тому, коли проводилася інвентаризація земель саме парку для встановлення меж парку, то межі парку, в даному випадку, саме парку, не рекреаційної території загалом. То вони менше, але все ж таки ми домоглися, щоб територія рекреаційного призначення, це значить, що там не має бути нічого, крім рекреаційного призначення. Сподіваюся, що там не буде забудови, як у нас вміють робити. МАФ там намагалися так само поставити. Так МАФ – це не питання рекреаційного призначення, так як його можуть вбачати дійсно, що це рекреаційне призначення, може міська влада. Але, по-перше, ми розуміємо, що це тимчасова споруда, але в даному випадку це мала б бути не тимчасова, фактично споруда. По-друге, все ж таки є активна громадськість, населення міста Одеси, яка каже, що комерція в такому вигляді, тим паче, вона неприємлима на цій території. От, незважаючи на те, що були видані документи з паспорту прив'язки на цю територію, документи відмінили. МАФ прибрали, я нагадаю, так само хотіли забудовувати цю територію. Ми воювали проти цього. Не тільки воювали, але й домовлялися. Звичайно, тільки так у нас може щось відбуватися. І так само відмінили рішення про забудову цієї території, так само під благими намерами, нібито мали б це забудувати, під намерами забудови дитячого садочку, наприклад, або іншої для дітей, так, якоїсь там забудови. Зараз, по-перше, недалечко від парку ентузіастів планують якраз на цій території, це так само Сахарова 28, тільки далі ще Сахарова 36, між цими територіями планують будувати спортивну школу, тобто дитячу спортивну школу. Я сподіваюся, так як там хотіли будувати багатоповерхівку дуже багато років тому назад, багатоповерхівку там не будуть будувати, але насправді шанси в тому, що то буде не багатоповерхівка, є. І дуже добре, що ми домоглися того, що засідання якраз вони публічні, що транслюються там і документації, і візуалізації, і рішення, в тому числі виконавчого комітету, інші засідання Одеської міської ради. І там якраз можна було побачити, що це буде не багатоповерхівка, що це буде, як планують, школа на цій території, хоча межі, які зазначені в рішенні, я звертаю на це увагу, межі – це такі самі межі, в які може потрапляти парк. Але так, як то рекреаційна територія, ми цього домоглися, так як ми ще дуже давно домоглися того, що попередньо, до того, як ми відмінили там забудову цієї території, визнали, що це рекреаційна територія, що це парк, він в списку парків і скверів. Я нагадаю, що у нас був генпротест, у нас були ініціативні громадські слухання ще, може, в 13-му році, дуже давно, в яких прийняли, що ця територія, ця ділянка має бути парком. І вона була занесена в
цю містобудівну документацію, генеральний план, якраз як ділянка парку. І це основне, що насправді, я так розумію, на що ми могли спиратися для того, щоб надалі цю територію не забудовували. Але якраз на тому самому виконкомі, де показували і стосовно будівництва школи, приймали рішення можливого будівництва, так? І стосовно рішення з парку ентузіастів, так само прийняли яке? Я нагадаю, що ми, може, місяців 9 домагалися того, щоб на виконкомі так само прийняли рішення, що благоустроєм, це було в 20-му році, території парку займався міськ Зелентрес профільно. Це та територія, це та організація, яка має займатися зеленими зонами. Тим паче, що їй, так само ми цього домоглися, передали на баланс, на обслуговування територію парку. Тим паче, ми ще так само в діалозі домоглися того, щоб міні, ну така невеличка частина благоустрою там сталася, крім того, що ми там поливали постійно дерева, щоб там з'явилися лавочки, урни, так, і ще була, я нагадаю, історія з дитячим майданчиком, що нам пропонували, як ми пропонували, насправді, як це вбачає громадськість, от, де має бути, який має бути цей дитячий майданчик і так далі. І все ж таки в більшості випадків влада була вимушена дослухатися до людей. Але виходить так, що в 20-му році прийняли вони рішення стосовно благоустрою, почали, це було перед виборами, почали збирати якраз пропозиції, які ми надавали от, від громадськості. Ну, можуть не тільки громадськість надавати свої пропозиції, да, там можна ще й проводити дослідження стосовно того, можна опитування проводити. Так. Тобто такий процес розпочався міськ Зелентрестом і все. Почалися вибори. Я просто нагадаю, що перед виборами у нас з'явилося від «Довіряй ділам», так, Людмила Варава, яка балотувалася по тому округу, якраз з позицією, що от буде благоустрій парку ентузіастів, і що вона такий великий борець за цей парк, яку, на жаль, до цього часу ми навіть не бачили, ніяк з нею не взаємодіяли. У нас була ініціативна група, але пройшли вибори. Я просто нагадаю, це важливо. Люди проголосували за ту саму владу. Тобто якісь моменти ми домагалися, так, змогли зробити. І з 20-го року з долученням широкої громадськості нічого не відбувалося. Якщо навіть якісь процеси йшли, то люди, і в тому числі ініціативна група, представники ініціативної групи якраз з питань парку ентузіастів, не в курсі, що відбувалося. Наскільки нам відомо, що дійсно обговорювався, була пропозиція, незалежно від пропозиції громадськості, до речі, так, пропозиція благоустрою цієї території, але її ніхто не бачив. Тим паче, що казали, що яка ви ініціативна група, є там інші люди, так, там, інші представники ініціативної групи, тобто нібито інша ініціативна група, хоча насправді є у нас і підписи усі, і звернення, так, і саме ми займалися питаннями парку ентузіастів. Добре, але ми розуміли, що вони підуть таким чином. От зараз, я так розумію, готуються до наступних виборів. Вони відмінили рішення виконкому стосовно благоустрою, що цим має займатися міськ Зелентрест, якого ми, до речі, домагалися дуже довго, я просто нагадаю, так? Що ми так само домовлялися, що це має відбуватися в діалозі з широкою громадськістю, чого наразі не відбувається. От, і що нібито якраз ремонтом елементів благоустрою, але зважаючи на те, що вони відмінили минуле рішення, то загалом благоустроєм цієї території має займатися управління з питань капітального будівництва, яке у нас зазвичай має
займатися дорогами, будівництвом, неблагоустроєм, територій зелених зон. Найбільше побажання місцевих мешканців в даному випадку, щоб зелена територія максимально залишилася зеленою територією. Але ми розуміємо, що такого діалогу, як, наприклад, з міськзеленим трестом, у нас може не виявитися з управлінням капітального будівництва, яке ми знаємо, на прикладах навіть будівництва доріг, що вони, діючі норми, навіть їх на них не звертають, можуть не звертати увагу. Тобто, дійсно, я так розумію, що знову необхідна буде боротьба, звертання уваги для того, щоб все ж таки то, як вбачає громадськість та взагалі здоровий глузд, відбувався благоустрій цієї території. Але вишенькою на торті виявилося те, що попередньо перед цим рішенням нам прийшла відповідь про те, що фінансування на розробку та благоустрій, розробку там якраз, який має бути благоустрій та благоустрій цієї території в цьому році фінансування немає. Тобто фінансування немає, але чомусь, і нам не відповіли. Депутат Лілія Леонідова з цього округу, ми просили депутатів та чиновників якраз задати питання і з'ясувати це. Вона запитувала, а в чому взагалі різниця, чому саме управління з питань капітального будівництва має цим займатися, а не міськзелений трест. Але конкретних відповідей на це питання ми не почули і дуже швидко перейшли до голосування з цього питання. Ну і, звичайно, Домбрямс, там майже всі питання. Це виконком, це так само виборчий орган, я просто нагадаю. Ми вибираємо міську раду, ми голову міської ради вибираємо, ми вибираємо депутатів, депутати вибирають виконком. Їх пропонує членів міський голова. Депутати можуть не погодитися запропонувати, наприклад, своїх членів. Вони можуть запропонувати не тільки склад, але й кількість членів виконкому. Тобто від виборів, від рішення громади на виборах залежить і то, які у нас будуть виборні органи. А цей наразі виборний орган голосує одноманітно. Так, і впливу на нього дійсно менше, ніж, наприклад, там деяка частина депутатів ще більш-менш притомних може бути саме депутатів, саме в цьому органі, в міській раді. Тому все ж таки я наголошую на тому, що, по-перше, немає ніякої одної або іншої ініціативної групи з питань парку ентузіастів. Є широка громадськість, тобто люди, які зацікавлені в тому, щоб ця територія була зеленою зоною в першу чергу. По-друге, коли нам відповідають, ви стосовно освітлення казали, ми пропонували, що окей, давайте в рамках благоустрою. Потім зрозуміли, що це може бути безкінечно, так? От давайте тоді окремо, це так само можливо, так? Розробити, встановити ці самі освітлення. Тим паче, що коли був МАФ, вони самі там хотіли протягнути, так, до своєї будочки, і їм не потрібно було ніякого там погодження, якоїсь там документації і так само освітлення. Тобто це насправді технічно можливо зробити. От. Але так само нам відповідали, що ні, на жаль, нема фінансування на благоустрій, це має робити комплексно. Дійсно, в ідеалі так. Разом з благоустроєм цієї території. І, на жаль, в цьому році ми не побачимо там світла. Все ж таки, я сподіваюся, що в цьому році будуть процеси, інакше чому саме зараз, міняти виконавця робіт з благоустрою та підготовки благоустрою. Тому ми пропонуємо, по-перше, це в першу чергу якраз нагальні питання, які турбують населення міста Одеса, да, так, Суворівського району, селища Котовського. От, тому що це чи не єдиний парк
от в тому районі, тобто все ж таки погодитися з тим, що, по-перше, в першу чергу це може бути дійсно різноманітна територія. Ми пропонували, які там можуть бути зонування цієї території, щоб всім це було цікаво. От менше будівництва, От, вирішити питання безпеки, в першу чергу, освітлення, в першу чергу, можна навіть без загального комплексного підходу, тому що ми розуміємо, там вже доріжки є. Поставте там, де є доріжки, там, де люди вже відпочивають, це освітлення, проводіть, це технічно можливо. І ще питання, до речі, постачання води, тому що дуже багато зеленого насадження там було нами, і не тільки, взагалом ентузіастами там висаджені, разом з міським зелентрестом ми це також робили, із, і як організація «Зелений лист» і так далі. От, тому і це так само питання вирішується насправді. Головне, щоб йшли ну, назустріч в даному випадку. Це якщо казати про парк ентузіастів. Ну що ж, дякую за відповідь, таку змістовну. Давайте рухатися далі. От історико-архітектурний план і консультативна рада. От що сьогодні можна говорити про цей план, насамперед про консультативну раду? Ну, я просто думаю, що можна казати, що гроші у нас вирішують дуже багато. Навіть, якщо не все. Навіть якщо так повертатися до попереднього питання, то той самий цей з питань неблагоустрою або будівництва, вони ж більше потребують грошей для того, щоб можливо більше покласти в кишеню, так? Це так само ризик. І, ну, якого ми не хочемо, щоб він відбувався. Так само ми не хочемо, щоб цей ризик з разом з тим, що ми будемо втрачати історичну та культурну спадщину Одеси, відбувався на прикладі якраз центрального та історичних ареалів міста Одеси. А це у нас, я нагадаю, і Французький бульвар, і саме центр міста Одеси. Це в першу чергу. В першу чергу. Тому у нас є такий містобудівний документ. Я нагадаю, що є генплан. Там не тільки парки, сквери, як, наприклад, парк ентузіастів, можуть бути зазначені. Там так само і історична, і фонова, і історична, і цінна, так, і пам'ятки, і історичні ареали. Там є те, що ми маємо, по-перше, зберігати. Друге, що ми можемо насправді розвивати, це є в такому загальному документі, який називається «Генеральний план». Складовою частиною генеральних планів міст, якщо це історичне місто, яке має історичне надбання, є історико-архітектурно-опорний план міста. Так само складовою частиною, я нагадаю, у нас були процеси, є зонінг, тобто планування зон. От. І що кажуть про ці документи в даному випадку? Вони кажуть якраз про ті ареали, про ті зони, де можна щось, наприклад, будувати, яким чином, де не можна. І якщо казати про історико-архітектурно-опорний план, саме цей документ, який у нас наразі чинний, 2008 року редакція, він досі не коригувався, але, до речі, це той документ, який в багатьох випадках захищав, саме захищав у нас і історичну забудову міста, і пам'ятки архітектури, і нібито минулі пам'ятки. А я нагадаю, що у нас крім пам'яток, саме пам'яток, у нас є ще цінна історична забудова, яка має зберігатися так само. От. І виходить так, що не обов'язково та або інша будівля має мати статус. Або ми можемо сперечатися, чи має мати вона статус, чи має, чи ні, і так далі. У нас є те, що склалося історично, те, що пройшло дуже багато років, більше ніж 50, 100 і так далі. От, ми розуміємо, що це вже має бути, як якщо не пам'ятка, то як мінімум дійсно цінна історична забудова. Або так само це може бути фонова, але все ж таки цінна. От, забудова. І як собі поводитися в центрі міста з цим?
як це зберігати, якщо будувати, то як, да, там, щоб, наприклад, це не порушувало гармонію. Ось про це у нас каже цей документ, історико-архітектурний опорний план, який був не дуже поганий, я так скажу, ще 2008 року, але в ньому дійсно були нюанси. Наприклад, не було зазначено окремих охоронних зон пам'яток в центрі міста. І ми це питання підіймали, казали, що дійсно це необхідно змінити, що кожна пам'ятка має мати фактично охоронну зону, щоб не було так, як у нас відбувається, просто разом один до одної там будівлі щось будується, нібито реконструюється і так далі, неважливо. Але виходить так, що ми втрачаємо і будівлі поруч, які від того руйнуються. Тобто більш свідомий має бути підхід для того, щоб ми могли дійсно зберегти те, що ми ще можемо зберегти. Якщо казати про французький бульвар, то там навіть має бути не багатоповерхова, згідно цього документу, забудова. Окремі, наприклад, там дачні і будиночки і так далі. Тобто, але чому? Тому що там є, до речі, пам'ятки, які так само окремо стоять, які це особняки в даному випадку, які так само ми маємо зберігати. І саме в такому ключі мав би розвиватися та виглядати французький бульвар. Але що нам відповідали? Нам відповідали, що цей документ, він вже нібито не актуальний. Він актуальний, він досі є 2008 року чинний. Це головний документ на місцевому рівні, на який мають посилатися, і так і робили, до речі. Що там нібито багато помилок і так далі. В даному випадку ну, не зазначені там так само там охоронні зони конкретні, тобто взагалі не дивилося в цей документ, незважаючи на те, що там прописані конкретні охоронні штуки. Ну, називемо їх так. З питання взагалі збереження нашої історичної та культурної спадщини. І все одно в цьому документі, я просто нагадаю, у нас була рада, яку ми започатковували з питання якраз території міста, яка наразі, на жаль, не працює, але ми там ще при прийнятті цих містобудівних документів казали, що має бути обмеження стосовно висотності, наприклад, так? Стосовно інших якихось моментів. Там було проголосовано, нібито ці правки мали би внестися в при прийнятті в містобудівну документацію, але так не сталося, як гадалося. Нас просто підробили протокол, так, і обманули в даному випадку. І, до речі, я просто нагадаю, в тому самому зонінгу, наприклад, не так давно виявилося, що є і нібито якісь там помилки, тобто приймали один документ, а десь на місцях зазначено, відкориговано інше. Так процедура прийняття містобудівних документів не має відбуватися. Абсолютно. Я вважаю, що це має бути максимально публічно на будь-яких етапах. По-перше, редакція історико-архітектурного опорного плану, тому що з нього починається, на нього базуються. От. Потім зонінг, а потім загалом генеральний план. Ну і, можливо, комплексний план, так, загалом міста Одеси. Тому це історико-архітектурний опорний план, в даному випадку, незважаючи на те, що це фаховий документ, він головний. Тим паче, що там дуже багато, спеціалісти кажуть, що там дуже багато помилок. Тому він має бути публічний, це вже нібито четверта редакція, але ті вправки, які навіть спеціалісти та громадськість пропонує внести в цей документ, вони загалом не враховуються. І зважаючи на це, і зважаючи на те, що у нас має скоро, можливо, перенесуть засідання, бо ми почали стосовно цього питання звертатися, але розглядатися питання на консультативній раді з питань охорони культурної спадщини при облдержадміністрації, от, я пропоную
І звертаюся з цією пропозицією, до речі, і до місцевого самоврядування, це до міської ради, і до консультативної ради безпосередньо, так? Стосовно того, що в даній редакції, яка фактично вже фінальна, вона не має розглядатися та виноситися на консультативну раду зараз. От, вона має бути опублічена максимально, вона має бути розтиражована не тільки, наприклад, там в електронній версії, а так само і в Приморській райадміністрації, в міській раді, в приміщенні облдержадміністрації, для того, щоб люди могли подивитися, співставити, як воно є наразі. Як, що прописує і графічна частина цього документу, що показує. Чи там не втрачаються, наприклад, ті самі пам'ятки, щось цінне, а то втрачається. Тобто треба бути дуже уважними, у нас не дуже багато... І крім того, я наголошую, я просто, ну це останнє. Я просто наголошую, що, по-перше, та сама консультативна рада, вона має 27 членів десь, але вона працює по положенню ще 2001 року, яке вже дійсно з плином часу не відповідає дійсності, я так вважаю. Там не прописані, наприклад, питання конфліктів інтересів, як, наприклад, якщо казати про ради при міністерстві, з їх новими положеннями, там таке прописано. Тут ні. І у нас виходить так, що так, там є спеціалісти, є частина там громадськості в цій консультативній раді при облдержадміністрації. Але, по-перше, люди за людей можуть голосувати, але можуть бути різні взагалі думки. Добре, по-друге, лише сім, можливо, там голосів громадськості і 20 тих, я нагадаю, у нас Штербуль. Є таке прізвище, так, така людина, яка наразі нібито не публічна, вона вийшла зі складу консультативної ради, але та більшість якраз представляє її інтереси. І та людина, яка десь приблизно 135 пам'яток нібито вивела махінаціями, вони не втратили статус, але вони нібито втратили статус пам'яток архітектури, список Штербуль. І це ті люди, які приймають зараз рішення на консультативній раді, тому її треба переформатовувати, щоб там було інше положення, інші люди, опублічити цей документ, історико-архітектурний опорний план, і тільки потім приймати з цього рішення. І, до речі, звернення до всіх. Це останнє. Я прошу бути максимально активними. У нас дуже багато питань з питань захисту нашого історичного культурного надбання міста, центра міста. Це головне, що ми можемо зберегти. Це головне, що має взагалі Одеса, унікальне. Так? Але дуже багато питань не вирішено. В даному випадку немає взаємодії між обласною владою, між місцевим самоврядуванням, між громадськістю, між забудовниками і так далі. Немає, можливо, думаючи так, що немає запиту з питань збереження якраз та розвитку у нас історичного центру міста, ну, законно, як це має відбуватися. Але насправді ми хочемо, по-перше, ви хотіли звернутися. Так, я так. Ми вже хочемо, втретє кажу, що у нас немає часу. Ми хочемо показати, що є дійсно великий запит людей. І люди, будь ласка, до цього долучайтеся. У нас скоро, десь приблизно, можливо, в березні місяці, буде відбуватися широка платформа з питань та взаємодії, що стосуються саме культурної спадщини міста Одеси. Я сподіваюся, що це буде діалог, можна буде підписати меморандум стосовно того, яким чином ми можемо дійсно зберігати наше надбання, робити його, до речі, ще й красивішим. Дякую за відповіді. Я нагадаю, що сьогодні гостем програми «Наодинці з усіма» був член громадської організації «Зелений лист» Юрій Дяченко. Спасибі вам за те, що цей час провели разом з нами.